то місці, штрафні удари. Я думаю, що фаворит на виконання стандартів цього матчу – це Ростислав Русин, але, безумовно, Ігор Климовський. Ну, але щось підказує, що все-таки сьогодні Тейшеєру ми ще встигнемо побачити на футбольному полі. Як не крути, замін вистачає. Подача у штрафний майданчик і 0-0 точно вже не буде у цій грі. І хто б міг сумніватися, що відзначиться Шахап. Прекрасна ставалось, атака Олімпіка. Ставалось без моментів, так, все просто, але тут подача від Ореста Лебеденка і м'яч влітає у сітку воріт. 1-0. Далеко не вперше по цьому сезону, ну і минулого сезону Шахап також чимало голів назабивав. Словом, розкішний нападник, особливо як для такого середняка чемпіонату, як Олімпік. Відзначаємо хорошу стінку в центрі поля, підключення Ореста Лебеденка, його подачу і в оточенні трьох. Три футболісти, три захисники руха програли позицію одному Шахабу, ну і завершення від Шахаба практично ідеальне. Дуже вчасно зупинився, дочекався, поки м'яч прилетить на ногу, а от захисники руху вже були фактично відіграні від цього епізоду. І Шахап святкує із Орестом Лебеденко це взяття воріт. Ну що ж, 1-0 і далі буде цікавіше. Швидкий м'яч вдалося забити господарям поля. Руху доведеться більше рухатись тепер для того, щоб все-таки виправитися. Не вдалося вибити м'яч далеко. Роман Гагун м'яч перехопив, атака триває. Юрій Копина навіс і м'яч виходить за межі футбольного поля. Розминка для Бетіма своєрідна. Ще один шанс для Данила Кондракова. Цього разу форвард непогано відкрився на дальню стійку. Не зафіксували, схоже, положення поза грою. І з першого повтору важко зрозуміти, чи в правильному становищі перебував Кондраков, але не принципово, оскільки у ворота захисті власних воріт. Довга передача вперед. Ну, помітно, за рахунок чого Олімпік спробувати може забити другий удар. Рикошет! Беніто! 24-та хвилина. Два удари, два голи. 100-відсотковий показник у Олімпіка на 24-й хвилині. Другий гол влітає. Ну, тут не без долі фарту. Рикошет був, який зробив неприємність Олександрі Бандуру. М'яч пішов по такій траєкторії, що врятувати ситуацію вже можливості не було. 2-0 стає рахунок на користь Олімпіка. Беніто відзначається. Нігерієць Беніто взяв сміливість на себе, взяв на себе рішення в завершенні цієї атаки. Хоча був шанс із партнерами розігрувати. Було достатньо футболістів на підключенні. Але наважився на цей удар і ідеальна траєкторія. Просто ідеальна для будь-якого голкіпера, не тільки для Бандури. Цей м'яч дістати було фактично неможливо. Плюс рикошет, плюс протихід голкіперу вдалося спіймати. Плюс сама по собі траєкторія така, що її не дістанеш. Все ідеально, в такий пазл склалось в цей удар у Беніто і рахунок стає 2-0. Це вже заявка на перемогу, будемо відвертими, враховуючи, що у руха з забитими м'ячами не все гладко, а трішки кепсько. Якщо під гострим кутом, але лайнсмен підняв прапорець і офсайд виранця зафіксовано. Давайте подивимося в повторі на цей момент ще раз. Положення поза грою не було. Лівий захисник руху точно був ближчим. Так, по лініях поля це чітко помітно і можна було продовжувати давати грати. І те, що Шахап не забив в цьому епізоді, Альваренга, перший пас не пройшов, але от друга спроба проходить. І непогано стіночку знову розігрують. І знову дуже небезпечна атака від Олімпіка. Беніто з м'ячем. Є варіанти продовження. Знову пробиває Беніто. Можна було і через партнерів це зробити. Ну, Беніто таке враження впіймав кураж і думав, що знову. І Федорчук пробиває. Капітан м'яч рикошетом летить в бік воріт, але із воротами розминувся. Кутовий буде для руху. Тим не менш, непогана спроба від Федорчука. Констатуємо певну гостроту рикошетом від Беніто. Токи пресинг від руху і знову втрата Беніто. У нього дуже потужний корпус і Беніто з легкістю обходить опонента. Мчить далі Беніто. Віддасть чи проб'є? Буде бити Беніто сам. Ну, Шахап чому? І свисток арбітра. Порушення права з боку Беніто. Ну і вкотре і знову. Чому не віддати? Є підтримка, є партнери. Справа, зліва. Все самотужки хоче зробити. Егоїст ще тут. Команди Ігоря Климовського в УПЛ. Ще один випад Олімпіка. Альваренка.
На дальню стійку подає Альваренга. Тут захисники встигають, але на підборі Бабенко. Удар Бабенка блокує Валерій Федорчук. Вирішив прийняти, обробити, підготувати краще цей удар. М'яч знову у руху. Валерій Федорчук ліворуч на Мар'яна Мисика. Потрібна хороша подача. Є хороша подача, є удар головою. Але дуже просто. Дуже заслабко і просто по центру воріт. Завдає цього удару Ростислав Русин. Футболіст, який класно грає на другу. Бив непогано, але я гадаю, що може спробувати хтось інший. Тим не менш, саме Федорчук пробиває і не влучає зовсім трохи. Зовсім трохи розминувся м'яч із воротами після удару Валерія Федорчука. Класний удар. Ух, так це стійка була? Наче м'яч навіть і в стійку поцілив. Так. Трішки точності забракло цьому удару. Забий зараз Валерій Федорчук, такий би гарячий, у нас був би другий тайм. За рахунку завершується атака гостей. Беніто віддає пас. Треба запам'ятати. Беніто віддає пас, але правда на власній половині поля це все відбувається. Підключається ще одна атака. Шахап з розвороту. Але Олександр Бандура на місці. Ну, для голкіпера це дуже складний удар, тому що він не бачить динаміки, коли команда практично нічого не створила, хоча, скажімо так, м'ячем володіла побільше за своїх суперників. Розпочався другий тайм, пролунав свисток рефері на погоду, а він вдягнув такі дуже довгі рукавички. Дальній удар. Такі удари Олександр Бандура накриває. Під невеличким кутом. Удар Федорчука цього разу по центру воріт і точно в руки Бетіму Аль'ємі. Бетіму потрібен сьогодні сухар, потрібен матч на нуль. Отримаємо дуже цікавий другий тайм. Тому що надовго в такому темпі, надовго так нагнітати, мені здається, підопічних Івана Федика не вистачить. Ну і контратака. Контратака від Олімпіка. Мчить Фабрісіо Альваренга. Випад 4 в 3. Пас праворуч. Дуже невдалий. Динамо Беніаміна Вербіча значно більш сильно, жорстко і навіть там пенальті не було призначено, хоча на Лізі Чемпіонів і ВАР працює. Ну а тут контакт, мені здається, був ще в рази менший. Удар по центру воріт відбиває Бетім Аль'ємі. Ще один удар від Валерія Федорчука. Цього разу головою пробиває центральний хавбек руху і не влучає у ворота Валерій. Все падає Кондраков цього разу без фолу. Мені здається, час Ігорю Климовському вже робити певні заміни. Адже команда переживає непрості хвилини. Втім, Олімпік в атаці, Шахап. Шахап все вирішує, сам пробиває Шахап! Вище воріт. Нагадаємо, що наступний гол Олімпіка буде 200-м в рамках УПЛ. Цікаво, чи знають про це футболісти, чи не знають. Ну і, власне, слово своє зараз і скажу. Ігор Климовський готується з заміни у цій зустрічі. Поле. Знову Олімпік в атаці. Хороша передача. Офсайду не було, можна її розганяти. М'яч на лівому фланзі входить у штрафний. Вже політило. 200-й. Є 200-й гол Олімпіка в УПЛ. В своєму сьомому сезоні в еліті команда з Донецька домагається свого 200-го голу. 3-0. Ну і рух. Рух своє не забив, те, що команда тиснула, намагалася там нагнітати. Все це завершилося не те, що без голів, а й, по суті, без небезпечних моментів. Натомість, одна з небагатьох контратак Олімпіка, саме якщо про другий тайм говорити, увінчалася третім голом. Вчасна передача, офсайду тут не було. І дуже легкий гол, насправді, Шахап забиває, 200-й за підсумками всіх сезонів УПЛ. Ну, я думаю, один з найлегших голів Шахава в його кар'єрі. 100%. Ну і тут велика заслуга якраз Сергія Політила у цьому взятті воліт. Все було зроблено капітаном Олімпік. Штрафний удар готують підопічні Івана Федика.
Кондраков в центрі уваги, навіс у штрафний майданчик, пішов удар по воротах, і ворота недоторканності залишити не вдається Бетіму, 3-1. На 69-й хвилині Кондраков робить рахунок, 3-1. І що, інтрига все-таки відроджується. 3-1 стає рахунок. Тут Бетіму важко було, звичайно, цей м'яч потягнути. Дивимось повтор, навіс пішов. Ну і плюс ще й невеликий рикошет. Начебто невеликий рикошет від представника Олімпіка. І саме від нього м'яч влітає у ворота. Цілком можливо, що... Я думаю, що Ібрагім Каргбо вийшов замість Фабрісіо Альваренко. Зараз аргентинці я не помічаю на полі. І тоді пазл ідеально складеться. Зараз шанс у руху. В дальній кут цілив Мар'ян Мисик. І це, безумовно, шанс. Все логічно, тому що Тейшера, вийшовши на футбольне поле, пішов грати лівого півзахисника на свою звичну позицію. Ну, а вихід... Опоненту, ледь не спеціально, мені здається, нігерієць віддавав цей пас в руку. Каргбо не вдається зупинити м'яч. Сайт української прем'єр-ліги також м'яч руху трактує як автогол Євгена Цимбалюка. Ну а це інший Євген, Євген Пасіч розганяє контратаку Олімпіка. 3-2 випад. Зліва Тейшера, справа Беніто просить м'яч, але за сильний пас від Євгена Пасіча. І тут Олександр... Точна передача Пасіча в вільну зону, хороша. І, в принципі, можна було б швидше, якби перевести м'яч на протилежний фланг, якби там хтось відкривався. Можна було б, звичайно, розраховувати на ширину атаки. А так, варіантів особливих не було. Сергія Полютила пробиває з дальньої дистанції. Роман Гагун, далі пас. Копина в центр. Непогана швидкість у цієї атаки, дальній удар. Ну, поки що максимально, що дозволяють гравцям руху, це дальні удари. Іван Брікнер пробивав. Так, саме у молодіжному чемпіонаті, в чемпіонаті U21 виступав Святослав Козловський. Відзначився одним голом, ще один нереалізований пенальті в нього був. Ну і, по суті, сьогодні дебют для Святослава Козловського на рівні УПЛ у віці 26 років. Знову рикошет міг допомогти м'ячу опинитися сі... Спливає час. Дальній удар! Дуже дальній удар! А ось цей удар! Це Тейшера пробивав, до слова. Цікаво, чи були шанси м'яча залетіти у ворота? Шанси були. Ну, якби в дев'ятку. Точно передача на фланг. Тут намагається Рігліга щось створити. Подача в штрафний є, але Бетім може собі дозволити от подібним чином зараз спіймати м'яч, полежати на газоні, заспокоїти гру і наблизити її бодай трішечки до фінального свистка. Вдасться, і вдасться здобути першу перемогу. Хто знає, чи інший із львівських клуб, як тепер Халів, не опуститься на 14-те місце. Але поки що рух станом на зараз, після 12 зіграних матчів, найгірша команда української прем'єр-ліги. 6 поразок, 6 нічиїх і 0 перемог. У підопічних Івана Федика сьогодні не нічия, сьогодні поразка у руху, поразка від Олімпіка. Поразка, якщо можна сказати, впевнена за грою і за результатом 3-1. Олімпік сьогодні сильніший і Олімпік набирає.